Схопили наркоділків. Сумські правоохоронці затримали злочинців, які впродовж року виготовляли та розповсюджували амфетамін. Оперативники встановили, за час діяльності спритники збули отруйного зілля на суму понад 10 тисяч гривень. За 7 обшуків правоохоронці знайшли, крім приладів для виготовлення амфетаміну, медичні шприци, електронні пристрої, банківські картки, майже 26 тисяч гривень, іномарку та пістолет Макарова. У наркокоманді четверо сумчан, із яких два вже мали проблеми з законом. Стосовно зловмисників, порушили кримінальні провадження. Троє чоловіків арештовані, а четвертому обрали запобіжний захід – особисте зобов'язання. Наркоділкам загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна.